Оцініть, яка краса ця наша Україна. Ми зараз десь на півдороги від Києва до Черкас тестуємо священну корову для Нісана, тому що це нова генерація Нісан Жук, і Нісан скромно вважає себе одним із засновників цього сегменту, тому що модель з'явилася в 2010 році, було тільки два конкуренти тоді. Сьогодні конкурентів уже 30. Більше того, Нісан вважає, що за наступні 10 років цей сегмент виросте іще на 30%. Таким чином, неважко уявити, наскільки важлива ця модель для японського виробника. Отож, з чим Нісан входить в нову еру? Насправді, ця модель створена з чистого аркуша паперу, і при цьому японцям вдалося зберегти ось цей доволі впізнаваний стиль. Величезна, як на мене, сміливість, тому що більшість японських кросоверів сьогодні нагадують один одного, і важко розпізнати якісь характерні риси. Тут збережено ось ці круглі фари і ходові вогні згори. Колосальний, як на мене, прогрес з точки зору техніки, але і колосальна увага до ось цих ретро-деталей. Хоча насправді назва «джук» не має нічого спільного із комахами. В перекладі з англійської це може означати дієслово «оминати» або ж «накрутити». Але найбільше мені подобається ось такий простий варіант перекладу «бар». Тобто у нас сьогодні в руках бар, який в порівнянні з попередником виріс в довжину на 7,5 см, так само виріс в висоту, збільшилася колісна база, але найцікавіше, що ми обирали сьогодні автомобіль ось цього яскравого кольору, який називається Fuji Sunset. Зрозуміло, що яскравість – це одна з головних рис нового кросовера, і для моделі доступно 11 різних кольорів. Щоправда, за металік доведеться доплатити трошки більше 13 тисяч, за перламутр – майже 18 тисяч, двокольорове фарбування для комплектації, наприклад, таке доступне N-Connect та Tecna – це опція трошки більше, ніж за 21 тисячу гривень. Для версії N-Design двокольорове фарбування вже входить в серійне оснащення. Ну, якщо ми вже перейшли до комплектації, то їх насправді аж 6. Візія, Акцента, N-Connect, Tecna та N-Design. Окремо стоїть лімітована версія, яка називається Enigma. І діапазон цін від 515 тисяч гривень до 786 тисяч. Візія має механічну коробку передач і взуто її в колеса 16-го розміру на сталевих дисках. Всі інші мають легкосплавні диски 16-го, 17-го або навіть 19-го, як у версії N-Design, розміру з низькопрофільною гумою. Та мушу визнати, 19-дюймові диски додають експресії комплектації N-Design, і на них машина в комбінації з двокольоровим фарбуванням кузова та яскравим оформленням інтер'єру виглядає ефектніше, ніж наша комплектація Tecna. Хоча й дорожча вона усього на 80 тисяч гривень. Коли проводили опитування власників попередніх жуків, в основному вони жалілися на дві речі. На дуже тісний задній ряд і на мінімалістичний об'єм багажника. Завдяки новій платформі CMFB вдалося збільшити колісну базу і суттєво збільшити багажник. Він виріс на 68 літрів. Тепер сюди входить 422 літри. Для порівняння, багажник у попередній генерації Кашкая має 427 літрів. Уявіть собі, ось цей колосальний стрибок. Стрибок із точки зору зручності. Наш оператор, коли знімав паралельні зйомки з багажника цього авто, сказав, що дуже зручно. За рахунок високого порогу почуваєшся безпечно. Можна ось так аж сюди виставити камеру, знімаючи паралельний автомобіль. Але з точки зору того, що ви частіше будете використовувати, хочеться згадати ось таку підлогу, яку можна встановлювати на різну висоту. Тобто так у нас доволі глибокий багажник, якщо встановити підлогу ось сюди, то виходить окремий об'єм знизу, зверху, і якщо скласти спинки, то виходить одна майже рівна площина. Єдине, що мені не вистачає за ці гроші електропривода дверей. Доведеться все-таки робити це руками. Нісан називає цю модель кросовер-купе. Заради цього довелося зберегти ось цю цікаву концепцію, в тому числі і з ручкою задніх дверей, яку приховано в цій дизайнерській смузі. Знаєте, в порівнянні з попередньою генерацією, де ти сидів реально затискаючи колінами вуха, запас місця на задньому ряду в новій генерації – це сенсація. Адже за рахунок збільшеної колісної бази і платформи CMFB додалося аж 6 см між рядами. Це дуже багато.
Сантиметр додався над головою. Подивіться, я не те, що не дістаю маківкою до стелі. Тут нормальний запас місця не тільки для дітей, але й для дорослих. Єдине, що пасажири й досі почуваються ніби в такій печері, тому що тут маленьке вікно, а ще й спереду в нас монокрісла, в яких інтегровано підголовники в корпус. І все, що ти бачиш, це ось такий цікавий отвір, через який видно потилицю переднього пасажира. Зрозуміло, що в салоні новий Джук кардинально відрізняється від попередника, хоча тут впізнається нісанівський стиль, багато елементів запозичено з інших моделей Нісана, але все одно він доволі самобутній. Мені подобаються ось ці дефлектори кліматичної системи, вони цікаво крутяться. Дуже важливо, що у нового Жука кермо нарешті регулюється не тільки за кутом нахилу, але й за глибиною виліту, тобто дозволяє влаштуватися зручно. Також подобається, що тут збережено ось цей високий центральний тунель, а крісла тепер ось такі. Це монокрісла, моно, тому що в них підголовники ось ці інтегровано, той самий корпус, що й крісла, вони зручні, але ще є ось така цікава функція. Тут на підголовниках розташовано додаткові колонки аудіосистеми Bose, які дозволяють отримати ніби огортання звуком, тобто це дає нові враження від звучання, і скажу відверто, рубає класно і звучить доволі пристойно. І ось це огортання звуком – це не порожній звук, вибачте за тавтологію. Ось ця аудіосистема Bose з 8 динаміками – це опція для нашої комплектації Tecna за 32 тисячі гривень. Не дешево, як скажу, але якщо ви цінуєте гарне звучання, то варто доплатити. Що стосується панелі приладів, тут у нас в трьох дорожчих комплектаціях на панелі приладів 7-дюймовий екран, в простіших виконаннях тут екран на 4,2 дюйма і 8-дюймовий екран в усіх версій на центральній консолі. Мультимедійна система стала значно швидшою, ніж була раніше, це факт. Погляньте, вона доволі оперативно реагує на натискання. Знову ж таки, що стосується персоналізації, більшість шкіряних елементів, карти дверей, ось ці козирки, ось ця торпеда може бути декоровано яскравими кольорами. Мені подобається дуже помаранчева. Зібрано все, незважаючи на англійське виробництво автомобіля, тому що машину збирають на заводі в місті Сандерленд, якщо не помиляюся. Місцями є якісь, може, дрібні претензії, але це не критично. На першому місці яскравий дизайн. Якщо подивитися на центральний тунель, організовано все доволі цікаво. У нас тут перемикач в режимі в'їзди, кнопка запуску двигуна. Ось тут у нас USB-шка, розетка на 12 вольт. Ось тут навіть є роз'єм для AUX. Не знаю, хто цим сьогодні користується. А от об'єм в підлокітнику міг би бути і більшим. Сюди навіть не влазить повністю, ну, телефон. iPhone влазить, а ось мій гаманець, це не те, що він занадто великий, звичайний гаманець, не влазить. На старт продажів Жук виходить з одним єдиним мотором. Тобто ніяких дизелів, ніяких гібридів, тільки трициліндровий літровий бензиновий турбомотор потужністю 114 кінських сил, який в залежності від комплектації може комплектуватися або ж механікою на 6 передач, це в двох найпростіших виконаннях, або ж роботом на 7 швидкостей з двома щепленнями, які називаються 7DCT. Маршрут тест-драйву нараховував 150 кілометрів в один бік, і ми вирушили з Києва в бік Канева, а потім і до Черкас. Але незважаючи на те, що через тотальне скорочення викидів та Євро-7 потужних турбомоторів, як раніше, у Джука не буде, на Обухівській трасі ми все-таки встигли показати, що і триціліндровики бувають швидкими. Перші хвилини після там перших кількох кілометрів на високій швидкості, що я можу підкреслити? Жук залишився доволі шумним автомобілем, гучнувата кліматична система, і вже на швидкостях під 100 км доводиться підвищувати голос, аби спілкуватися з оператором і з камерою. Це те, що стосується перших вражень акустичних, але те, що стосується перших вражень з точки зору динаміки, я зазирнув до технічних характеристик і побачив, що першу сотню машина розмінює, точніше, це єдина сотня, тому що максимальна швидкість 178, здається, км на годину, то якщо на папері розгін до сотні у машини з роботом – це 11,8, суб'єктивно здається, що машина прискорюється значно швидше. В будь-якому разі вже перші враження від їзди за кермом Жука доволі приємні. Так, це не міні, це не якийсь занадто оспортивлений кросовер
B-сегменту, але не треба забувати, що цю машину в першу чергу заточено під жіночу аудиторію, тому вона не повинна відлякувати якимось зайвим темпераментом чи зайвою гостротою. І я скажу, що вона доволі адекватна з точки зору керування, тобто в мене немає якихось особливих претензій до слухняності, до того, як машина реагує на кермо. Кермо стало гострішим у порівнянні з попередником. Кузов став на 13% жорсткішим, ніж у попередника. Зрозуміло, що новий жук керується краще. Ну і тепер давайте переходити до енергоозброєння. Раніше ми пам'ятаємо, що у жука був або ж атмосферник 1.6 на 117 сил, або ж був 1.6 турбо на 190 конячок. Тепер поки що на старті в нас є тільки трициліндровий турбобензиновик потужністю 114 кінських сил, вони десь там на 5250 обертів досягаються, але головне не це. Головне – обертальний момент, якого тут 180 ньютон-метрів і доволі рівна поличка 2 до 5 тисяч обертів. Вон, подивіться, їде наш білий жук, у нас червоний, а ось це білий. Сьогодні на тесті машини тільки цих двох кольорів. Ну і давайте переходити до другої головної відмінності у жука. Перша – це триціліндровий мотор, друге – трансмісія або ж механіка на 6 передач в базовій комплектації. Всі ж інші версії оснащуються роботом на 7 швидкостей. Характер роботи цього робота можна змінювати. У нас є кнопка перемикання режимів, у нас є три режими. Еко, спорт і стандарт. Зрозуміло, що їздимо ми тільки в спорті, намагаємося таким чином не влізти в задекларовані виробником цифри витрати пального, тому що якщо порівнювати з атмосферним жуком 1.6 попередньої генерації, то апетит в міському режимі у жука тепер впав на цілих 3 літри. Був 9,8, став 6,8. В середньому цей жук спалює зараз трошки менше 8 літрів, і це доволі прийнятна цифра, хоча трициліндровик міг би бути, як на мене, і економічнішим. А іще до жука через Nissan Connect можна підключитися за допомогою відповідного додатку і керувати певними функціями дистанційно. Наприклад, розблокувати чи заблокувати замки дверей, вмикати фари, аби легше знайти авто на парковці, дистанційно запускати двигун чи знаходити машину на карті. Також тут можна дивитися історію поїздок, а також моніторити швидкості та маршрути авто, коли віддали автомобіль комусь іншому. До речі, нова навігаційна система тепер працює на основі технологій TomTom. Ну, але сказати, що Nissan Juke з турбомотором на 3 циліндри 3 по 0,3 реальний спорткар, такого не можна сказати, тому що під час обгонів, там, довгих фур, ти розумієш, що доводиться витискати з машини всі соки, щоб вона їхала. Їхати бажано, звичайно, у спортивному режимі. До речі, ремарочка. Ось зараз ми проїхали доволі такий розбитий шмат дороги, де йдуть ремонтні роботи, і на 17-дюймових колесах жук дуже пристойно все проїхав. Так ось, новий жук побудовано на платформі CMF-B. Тобто це універсальна платформа, багато моделей на ній створено. І машина, незважаючи на те, що значно більше у новій генерації засобів безпеки, жорсткіший кузов, більше обладнання, вона стала на 23 кіло легшою, ніж була попередниця. Тобто базова машина, там, здається, взагалі 1160 кілограмів важить. Наша, дорожча, важить 1270, з нами, може, з оператором та ведучим, там, за 1300. Тому цих 114 сил не завжди вистачає для того, щоб їхати темпераментно. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, що в спорті їде зрозуміло, тобто різниця між спортом і стандартом доволі велика з точки зору чутливості керма, з точки зору того, як мотора наростає тяга. Тобто все значно веселіше, і в цьому сенсі, звичайно, прогрес є. Але хотілося б більше динаміки, згадуючи, наприклад, попередній жук, який був у версії 1.6 турбо на 190 сил, який з механікою брав сотню за 8 секунд. Хотілося б мати щось потужніше і для нової генерації. Якщо враховувати, що машину побудували на платформі CMF-B, то можна подумати, наприклад, як це було у Renault Captura, чи в якості потужнішого агрегата використають чотириціліндровик 1.3 на 130, а ще краще на 150 сил. Ото був би вже зовсім інший автомобіль, тому що фактично техніка дуже схожа. І там було би значно більше емоцій. Але це поки що тільки наші припущення, побачимо, як воно буде із часом.
Що стосується систем безпеки, то зрозуміло, що джук оснащено доволі багато в порівнянні з попередником. І окрім системи моніторингу смуги, є також система автоматичного гальмування. Єдине що, для нашого ринку ця система працює тільки на металеві предмети. Тобто вона гальмує перед металевими предметами, поки що не розпізнаючи пішоходів. Обіцяють, що цей функціонал з'явиться трошки пізніше. Перевіряти сьогодні не будемо, сподіваюся. І ще раз хотів би зробити наголос на підвісці. Вона мені особливо на ось цих розбитих дорогах подобається, тому що вона така зібрана, еластична. Вона не передає удари від дороги. От зараз ми приїхали якусь ямку. Дуже прийнятно вона все це проковтнула. Я думаю, що на 16-тих залізних дисках у базовій комплектації вона ще краще тут почувається. Але то вже такий зовсім мінімалізм. 17-ті, окей. Ну що ж, пробуємо, як наш жук розганяється з 0 до 100 км на годину. Зараз хвильку увімкнемо наш драгі. Що він так обережно рушає. «12,5. Щось дуже багатько. Пробуємо ще раз. Quarter mile. Спроба номер 2. Це я в руках тримаю, тому що вдома забув вкріплення. Тобто це нормально, коли поспішаєш на тест. Давай газу. І... трошки краще. Давай! Вийдемо вже з цих 12 секунд. Давай. 12,4. Стабільність – ознака майстерності. Знаєте таке? 12,4 – кращий час. Не 11,8. Завжди існують різні способи підняти продукт на висоту. І сьогодні у нас абсолютно нестандартний підхід в цьому сенсі, тому що зараз спробуємо жук підняти на недосяжні висоти за допомогою ось таких скромних девайсів. Насолоджуючись краєвидами Черкащини, розумію, що це прекрасний фінал дня, в який я з'ясував, що новий жук, може, і не влаштовує стільки шуму, як його предок, але в спадок новачку дістався цілий пласт лояльних покупців. І чекали вони саме на таку машину, в якій впізнаваний образ перекроїли під сьогоднішні мірки і начинили сучасною технікою. Тепер лишилося тільки м'яко приземлитися, бо чув, що інколи це буває і з кульбітами. Не хочеться, щоб це зіпсувало спогади про жук. Ну що ж, суперкари були, позашляховики були, різні взагалі транспортні засоби були. Повітроплавцем такого масштабу я ще не був. Треба було колись починати, і сьогодні була дуже класна нагода. Подивіться, як ми круто посадили нашу повітряну кулю, і взагалі це було щось неперевершене і магічне.